6 грудня чинності набула постанова Кабінету міністрів, у якій йдеться про те, що у зеленій, жовтій і помаранчевій зонах дозволено перевозити не тільки пасажирів на місцях для сидіння, а й на стоячих місцях. Кількість таких пасажирів має не перевищувати 50% від кількості місць для стояння, відповідно до технічних характеристик салону. Яка стосується того, що здійснення перевезень пасажирів на міських автобусних маршрутах в кількості більшій, ніж кількість місць для сидіння. Тобто 50% стоячих місць дозволені для проїзду. Одна особливість є, що згідно цієї ж постанови, пункт 8, передбачено про те, що дозволено нерегулярні перевезення пасажирів, крім, якщо раніше було виключено сидячі, дозволено 50% стоячих від кількості, що передбачено заводом-виготівником. Контролювати кількість пасажирів у салоні громадського транспорту мають водії. Вони повинні мати при собі відповідні документи, що засвідчують, скільки пасажирів може проїжджати в транспорті згідно оновлених норм. Також водій повинен здійснювати контроль за використанням пасажирами засобів індивідуального захисту. Тобто треба брати, значить, мати при собі відповідно технічні дані на транспортний засіб, це, наприклад, автобус. Якщо вас зупиняють органи національної поліції, що, будь ласка, згідно офіційного документу, у мене передбачено стільки-то сидячих, стільки-то стоячих, 50% є, і це дозволяє, в такому випадку не є підстав притягнення перевізника чи водія до відповідальності, якщо 50% від кількості стоячих він перевозив в салоні автобуса. Водії автобусів розповідають, що дотримуються протиепідемічних норм та намагаються контролювати кількість пасажирів у салоні. Обов'язково дотримуються кількість пасажирів у салоні, сугубо сидячі місця, масочний режим з масками. Всіх я заставляв, сам їжджу з маску. Так що, слава Богу, все добре. На даний момент це не тільки пасажиропоток упав, що навіть мені контролювати не треба. Нема, навіть у час пік нема у мене стоячих місць. Кількість пасажирів мені, щоб ви маєте на счет стоячих місць, ви подивіться, що я можу по 5 чоловік, мені ще треба стоячих набрати. У мене їх нема. Ну, у мене 30 посадочних місць, у мене більше нема. Я більше 10 не пускаю і так. У мене є бумажка. Від Андрія Девіса, підписуйте мене обов'язково в Інстаграм, зацініть його голосу, пролайкайте там декілька фото, а щоб виграти фотосесію, відсвітати. У разі недотримання даної постанови перевізники мають сплатити штраф, який регулюється в розмірі від 1500 до понад 100 тисяч гривень. Штраф передбачений, якщо значить, це від 1700 до 10 тисяч громадян, це орієнтовно до 170 тисяч гривень. 1700 до 170 тисяч мінімум доходів громадян. Пасажири звертають увагу на кількість людей у громадському транспорті. Проте їх думки розділились. Одні уникають скупчення в автобусах, а інші кажуть, що в будь-якому випадку, незалежно від кількості людей в автобусі, доїдуть до місця призначення. Я так скажу, якщо людина не придерживається тих же норм, то якщо він заболіє, то він сам себе вже і накаже. А там вже це на совісті водителів. Приходиться, тому що либо не успіваю сина забрати з саду, либо я потім не успію виїхати на шибку. Без масок не хочуть пускати, і то дуже добре, що не дивляться і переживають за людьми. І то люди повинні то самі думати, не лише в шофера. Шофера постійно дотримуються, і хоч і кричать, або то, звісно, то й добре для всіх. Але у нас ніколи не повний, тому що у нас рейси часто їздять, і ми вовремя і заходимо, вовремя добираємося, так що поки що з тим проблем нема. Дотримуватись визначених правил щодо проїзду у транспорті повинні не лише водії, а й пасажири. Адже відповідальність за скупчення людей в автобусах та поширення інформації лежить на кожному з нас.